Мене звати Анастасія Байдаченко. Я виконавча директорка громадської спілки Бюро інтерактивної реклами України. Це неприбуткова організація. Вона об'єднує в Україні гравців інтернет-сфери. Якщо сказати дуже просто, це гравці у сфері інтернет-реклами. Від рекламних платформ, рекламних агенцій до технологічних компаній. Але, звісно, як у всіх у нас, 24 лютого у нас трошки все змінилось. І я не скажу, що відразу ми там прийняли рішення про інформаційний спротив, тому що там перші 2-3 дні ми навіть намагалися ще проводити комітети в нашому нормальному, такому типовому темпі жити, але ми зрозуміли, що там 26-го у нас там люди, які були в Бучі, ми зрозуміли, що там є якась серйозна проблема, це все буде не швидко. І десь за 2-3 дні я залишалась в Києві, мені зателефонували наші члени і кажуть: Настя, давай ми включимо рекламу на Росію і Білорусь і будемо казати про реальну ситуацію. Де ми бачили потребу в реальній ситуації? Ми розуміли, що до російської, білоруської аудиторії не доходить те, що це не спецоперація, а війна, на той момент. Не доходить інформація про реальні втрати, а тоді була десь 1000 в день втрат росіян. Не доходить інформація про втрати техніки, а тоді літаки досить гарно гасили. Теж здається, в день могли 1 чи 2 літака збивати. І ми спробували спочатку, сподіваючись, що люди просто не знають, донести це як інформаційні повідомлення. Що ми використовували? Ми використовували, по суті, стандартні і нестандартні рекламні засоби. Тобто банерна реклама, це відеореклама. Спочатку, коли не було якихось обмежень на російську аудиторію, тобто можна було використовувати, наприклад, той самий YouTube, ми дуже гарно його використовували, настільки, що десь на середину березня Роскомнадзор, наша активність була помітна. Він вийшов з брифінгом про те, що просто мільярди доларів витрачаються на таку інформаційну діяльність. І треба розуміти, що це не тільки ми, таких груп, тих, що я знаю, було десь 5, а я думаю, що є не менше тих, що я не знаю. І плюс такі поодинокі активісти, і плюс групи за кордоном. І все це було помітно, тому що більш-менш меседжі були схожі. Те, що відбувається війна, те, що є реальні втрати, те, що є втрати в людях, в техніці. І масовість була така, що Роскомнадзор це помітив і звернувся до Гугла і до Мети, Фейсбук, про те, що ми вимагаємо, щоб це припинили. Оце завал мертвими тілами, і це, щоб це негайно було припинено. Для нас це був сигнал, те, що наша діяльність і діяльність таких самих груп, як ми в Україні, вона помітна. Ну что, мам? Мама, папа. Мама, сама... Мама, пожалуйста, верни меня домой. Мама, прошу, забери меня отсюда. Мама, обращайтесь к командиру. Мам, забери меня отсюда. Нам вдалося зорганізувати людей в абсолютно таку неконтрольований супротив, але всі працювали. Тобто це не так, як на роботі, всіх треба за всіми стояти, там з нагайкою, ти там це зробив, ти це... Тут всі якось робили добровільно, охоче, витримували дедлайни, або якщо не отримували дедлайни, їм було дуже соромно, вони намагались швиденько це закрити. Тобто, може якась причетність до такого дуже схожого на якийсь мурашиний руху такого волонтерства. І плюс це насправді застосування наших, чому я кажу наших, істріальних таких професійних навичок, як рекламістів, рекламісти, креативщики. Таке трошки зверхнє може бути ставлення, що ми продаємо повітря. А тут все ж таки ми щось намагаємось зробити, що дійсно має сенс. І більш того, розуміючи нашого супротивника, в якого це все вже поставлено на бюджети, на державний рівень, іде такий доля голосу насправді Росії в світі, в медійному просторі, в піар-просторі, вона величезна, тому що витрачаються гроші. І тут наш внесок був в тому, щоб збільшити трошки долю голосу України.
У нас було кілька груп волонтерів з різних країн світу, які абсолютно самі також зібрали. Це не українці за кордоном, це нетіви. Вони зібрались і також вирішили, що ми скинемось, ми пошукаємо гроші. І це дуже приємно, що ми про це дізнавалися. Ми не те, що в Україні такі, в нас є в світі люди, які поділяють наші цінності, і вони також виходять з такою комунікацією. І дуже приємно було там поділитися якимось досвідом щодо ефективності, там поділитися, якщо треба, ресурсами до збіру креативу. Ось цей момент важливий, що ми не одні в світі, ми не одні. Є люди, які нас не підтримують, це також правда, але дуже багато людей нас підтримують і навіть казали, що нам здається, що наш уряд вас дуже мало підтримує, а це уряд Британії. І ти, Боже, тут взагалі нам нема чого сказати. Нас дуже підтримують. Наш підхід був такий: нам потрібна російська аудиторія. Російська аудиторія, в неї є такий природний шлях поводження, скажімо так, в мережі. Я зараз там умовні години, але вони зазвичай там в якомусь дослідженні можуть бути витягнуті. Стільки-то вони проводять в соцмережах, стільки-то в Ютубі, стільки-то там на сайтах новин, стільки-то на Тобто, в принципі, ця інформація, вона досліджується зазвичай вимірювачами інтернету і формує певний профіль, що аудиторія поводиться таким чином. І більш-менш широка аудиторія там росіяни і білоруси – це широка аудиторія. Вона десь приблизно однаково себе і поводить. Питання було в тому, що як нам цю аудиторію максимально дістати. А в нашому випадку нам потрібні просто росіяни, і ми будемо їм показувати, яка в нас реальна ситуація. За великим рахунком так, ми будуємо охоплення, нам потрібно достучатись. У нас були там деякі фокуси, наприклад, ми хотіли активізувати цей комітет солдатських матерів, тому там були якісь таргети на жінок саме. Але, в принципі, нам потрібно були росіяни. І ми почали просто на платформах максимально вибирати, якщо нам надавали таку можливість, нам надавали цей трафік, максимально цих росіян вибирати. І, звичайно, ми не використовували жодних обмежень. Просто включили. І, звісно, ми виходили, от де ті росіяни були, от там ми їх і схоплювали. Підхід у нас абсолютно загальний. Ми йдемо за аудиторією. Якщо аудиторія вийшла там на сайт гемблінгу чи на сайт для дорослих, і нам цей трафік надали, ми показуємо там наше повідомлення, без питань. Як воно сприймається? Це зазвичай це треба робити окреме дослідження, щоб прям дослідити і зрозуміти, як воно сприймається. Я думаю, таки трошки відволікала. Зазвичай такі сайти, які не дуже коректно ставляться до прав правовласників, вони навпаки роблять так, що увага до реклами величезна, бо не можна продовжити дивитись. Ти змушений додивитись рекламу, дослухати рекламу, принаймні там якусь кількість секунд. Це суть такого сайту. В кінотеатрах, на прикладі кінотеатрів, це дуже гарно видно. Поки не додивишся рекламу, ти безкоштовно це вкрадене відео не додивишся. Тысячи русских солдат уже погибли в Украине. Путину нужно их кем-то заменить. Мобилизуйся. Или на войну, или против войны. Выходите на улицы, собирайте народ, потому что, Путин пидорас. Только вы можете остановить эту войну, Сбунтуйтесь, я не знаю, что-нибудь сделайте, мам. Вся наша активність виглядала весь час як боротьба з бар'єром, як знайти цю аудиторію, якої в доступі все менше, менше і менше. Ось тут YouTube накрився, тут Facebook накрився, тут менше аудиторії. І, по суті, нам треба було, де є, там і беремо, де є, там і беремо. І зараз, наприклад, навіть через рекламні платформи це дуже мінімальна можливість достукатись. Тому що є Роскомнадзор, є також ці сайти, які приєднуються до рекламних платформ. Вони також бачать, яка в них реклама. Їм теж не треба проблеми там з Роскомнадзором чи з якимись наглядовими органами. Тому вони або відмикаються від рекламних платформ, і в нас пропозиція взагалі там для нас, для інших робочих груп, які хочуть цю аудиторію отримати, вона менша, менша і менша. Ну і плюс треба розуміти, що там телебачення, позиція телебачення серйозна. Телебаченню довіряють, і якщо телебачення сказало щось так, значить червоне – це червоне, чорне – це чорне. Це було досить добре, тому що, наприклад, людина могла бути на якомусь там сірому кінотеатрі, умовно, там Лос ТВ, дивитись комедію, а тут йому бац, банер, курс рубля буде 400 за долар. І це помітно, і це випадає, або там Росія сьогодні втратила 3 літаки. І це дуже помітно.
Тому що людина на цей сайт приходить явно не за тим, щоб побачити таке повідомлення. І ми помітили точно наприкінці березня, початку квітня, що саме цей економічний блок, де ми пояснювали, що буде дефіцит борошна, буде дефіцит цукру, буде дефіцит олії, долар буде взагалі там 4. Ось ці повідомлення, тобто така самий низ піраміди Маслоу, оце те, що в них викликало найбільшу цікавість. Це вони клікали, це вони дивились, це вони переходили, це їх цікавило. А інформація про те, що там вбивають ваших чоловіків, дітей, братів, і це було для нас відкриттям, тому що первинний потяг всіх тих, хто запускався з інформаційним супротивом, був про те, що ой, вони ж нічого там не знають, ми зараз їм скажемо правду, вони зрозуміють і підуть там проти своєї влади. А їх це не дуже цікавить. Їх цікавить, щоб цукор можна було купити, олію, борошно і щоб курс долара був нормальний. Тому ми сконцентрувались на економічному такому блоку. І десь в травні, мені здається, ми вже це припинили і сконцентрувалися на гуманітарних потребах, тому що там, де росіяни відступали, Київська, Чернігівська, частина Харківської області, було видно, наскільки жахлива ситуація буде гуманітарна. Тому ми там відібрали по низці категорій благодійні фонди, які ми бачимо, що закривають дійсно потреби там жінок, переселенців, тобто кілька категорій було. І спробували зорганізувати і наші хед-офіси, і наші українські команди для того, щоб вімкнути рекламні кампанії. Тобто, чому рекламні кампанії? Бо ми рекламісти, це наша експертиза, ми це вміємо робити дуже добре. І допомогти таким фондам знайти більше донатів, тобто зібрати більше коштів на гуманітарні потреби. Але в Україні ще дуже багато груп, які все ж таки роблять інформаційний супротив, які сконцентровані не на гуманітарних потребах, а, наприклад, в квітні це було закрите небо, ми також в цьому частково брали участь, або там про надання озброєння Україні, або про там визнання Росії державою терористом. Тобто такі групи є, і в них от така зараз мета, і вони там діють саме в цьому напрямку. У нас трошки змінився профіль, і це теж добре, тому що гуманітарні потреби насправді нікуди не дінуться. Вони, по суті, паралельно з воєнними діями у нас виникають, зростають і накопичуються таким сніжним комом гуманітарні потреби країни. Просто через війну.